Жваво та гаряче члени топонімічної комісії Хмельницької міської ради декомунізовували вулиці обласного центру. Згадаємо про художників і про літераторів. Розвадовський той самий. А то у нас все якось військово, всі гетьмани ми хочемо, всі вулиці. А чого 170 гетьмани? Це непогано. А як відомо, у суперечці народжується істина або хоча б зароджується. Тож членам топонімічної комісії вдалося її знайти. Перейменували вулиці на честь відомих українців та подолян. Я безумовно наполягаю на тому, щоб використовувати місцевий матеріал. У нас є багато наших подолян, які здійснили багато і для України, відомі у світі, відомі в нашому місті були, і на Поділлі. І тому, перш за все, я бачу, багато членів комісії також підтримують цю думку, що потрібно все ж таки не забути, перш за все, наших подолян, наших хмельничан. А ще була внесена пропозиція назвати площі та майданчики Хмельницького, бо в обласному центрі чимало таких безіменних об'єктів. Вона має бути саме на тому місці, де хмельничани знають, коли стояв пам'ятник Затонському, там буде встановлений, створений Миколою Мазуром, пам'ятник нашим героям. І також ця площа продовжується до фактично готелю «Енеїди» і університету управління права. Тобто такий чотирикутник. Члени топонімічної комісії також розглянули пропозицію надати назвам вулиць імена загиблих хмельничан-героїв АТО. Щоправда, порадившись, вирішили краще перейменувати одну із вулиць обласного центру на честь всіх героїв антитерористичної операції. Я вважаю, що всі герої вони рівні, а когось називати маленькою вулицею на честь нього, якусь трошки більше там чи десь на околиці, це було б недоречно. А от та саме те, що я сказав про створення такої загальної площі героїв української державності, де буде, можна в майбутньому, і створений меморіал з іменами, воно було б доречно. Каменем спотикання стала одна із вулиць обласного центру, а саме нинішня вулиця Гагаріна, котра розташована в центрі міста. Дехто пропонував змінити назву, а дехто залишити. Ту частину вулиці, яка у нас старовинна, вулиця Гагаріна, вона має свою давню назву Старобульварна, тому ми пропонуємо все ж таки повернути попередню назву, яка була до 1961 року Старобульварна. А у нас є провулок Гагаріна, то він залишається провулком Гагаріна. Загалом члени топонімічної комісії перейменовували понад сотню вулиць обласного центру. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.